Національний інтерес. Київ обурений новим контрактом Угорщини з «Газпромом» про постачання газу в обхід України. Потужний вибух у центрі шведського Гетеборга. Пожежа у багатоповерхівці. Сотні евакуйованих. Кожен п'ятий мігрант, який потрапив до ЄС в Білорусі, має зв'язки з Росією і терористами. Заява польських силовиків. Новини на Інтері. Я Олександр Васильченко. Добрий день. Зранку на сході України поранено двох українських військових. Бійців у задовільному стані повідомили у штабі. Поблизу Кримського, на Луганщині та Павлополя, на півдні Донеччини ворог вів прицільний вогонь з гранатометів та стрілецької зброї. Минулої доби зафіксували 8 ворожих атак. Незаконні збройні формування переважно застосовували гранатомети та стрілецьку зброю. Співпраця з НАТО тіснішає. На Львівщині, де тривають міжнародні військові навчання, українські армійці вперше обмінялися секретними даними з військовими альянсу. Йдеться, зокрема, про практику ведення реальних бойових дій та медичного обслуговування поранених. Це обов'язкова процедура для взаємодії ЗСУ з арміями країн НАТО. Україна є нашим глобальним партнером. Ми запрошені як оцінювачі, інструктори, щоб вивчити, як ці навчання впроваджені в Об'єднаних силах України. Для нас велика честь подивитися на результати цих маневрів. Дуже-дуже добра допомога, яку ми цінуємо. І в подальшому плануємо розвивати наші оперативні спроможності саме за стандартами, прийняті в країнах НАТО, зокрема в Збройних силах Великої Британії. Угодою з «Газпромом» Угорщина завдала удару по українсько-угорських відносинах. Так міністр закордонних справ Дмитро Кулеба прокоментував новий 15-річний контракт між Будапештом та Москвою щодо постачання газу в обхід української ГТС. Урядовець зазначив, що Україна відповість на цей крок належним чином. Київ уже скасував засідання міжурядової комісії, що мало відбутися цими днями, а також звернеться до Єврокомісії щодо оцінки відповідності цього договору європейському законодавству у галузі енергетики. У Будапешті це назвали втручанням у свої внутрішні справи та викликали українського посла до МЗС. Дзеркальний крок зробила Україна, аби донести угорському послу свою позицію. Термінові дебати Парламентської асамблеї Ради Європи відбулися напередодні у Страсбурзі. Одне з найгарячіших питань – ситуація, що склалася на кордоні ЄС та Білорусі. Натомість українське питання не розглядали. Усі подробиці розповість Олена Абрамович. На порядку денному цієї сесії ПАРЄ українських питань немає, проте палких дискусій у кулуарах чимало. Насамперед, через відхилені списки кандидатів від України на посаду судді до Європейського суду з прав людини. Україна вже третій рік поспіль не може поміняти суддю. Цього разу через те, що один із поданих кандидатів від партії влади. Треба розуміти, що Європейський суд з прав людини, він в першу чергу розглядає справи проти держави, тобто проти влади. І ви розумієте, що така політична заангажованість тут не вітається. У поданих українською делегацією списках Микола Гнатовський, Гаяна Нуриджанян та Олександр Мережко. Мережко – депутат від «Слуги народу», голова Комітету з питань міжнародних справ ВР. Усі троє, запевняє голова делегації, гідні кандидати з великим досвідом і відібрані незалежною комісією. І подали їх через те, що формальні правила цього не забороняють. Через те, що критерії не завжди, точніше, не прописані чітко, тобто немає заборони політично афілійованого кандидата-кандидатки балотуватися. Немає критерію, якщо людина працювала в структурах або працювала разом з структурами суду, вона не може балотуватися. Ще одне питання, яке на цій сесії українській делегації не вдалося відстояти, це дебати щодо порушення прав кримських татар. Після проведення саміту «Кримська платформа» на окупованому півострові розпочалися масові арешти. Проте ситуацію в Криму вже обговорювали на літній сесії, тож вирішили розглянути можливість просто оновити попередній звіт. Процедура дозволяє їй оновити процес, або це називається follow-up, так, подивитися, чи щось виконується або ні. Я вам одразу можу сказати, з цього файлу дуже мало чого ми бачимо в позитивному прогресі. Ба більше, у нас навпаки є зараз 40 затриманих кримських татар, які звинувачуються знову по статті тероризму 12-15 років. Натомість
натомість українські депутати таки домоглися внесення до порядку денного дебатів щодо мігрантської кризи на кордонах Білорусі з Литвою, Латвією та Польщею. Ви знаєте, що там криза, там вже є загиблі, і Лукашенко просто звозить біженців з Іраку, з Афганістану і направляє їх фізично просто через кордон в першу чергу в Литву. І жахлива насправді абсолютно ситуація. Уникнути цього обговорення намагалася російська делегація, утім її аргументи не взяли до уваги. І дебати таки відбудуться у четвер. Зі Страсбурга Олена Абрамович, Олег Невідомський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Близько 20% нелегальних мігрантів, які потрапили до Польщі з Білорусі, мають зв'язки з Росією, а також із терористичними організаціями. Про це заявили керівники польських силових відомств. Із понад 1000 мігрантів, які перебувають у закритих центрах для біженців, спецслужби перевірили вже кількасот людей. На початку вересня через міграційну кризу Варшава запровадила надзвичайний стан у прикордонних із Білоруссю населених пунктах. США заборонить в'їзд усім щепленим вакцинами, яких не визнає ВОЗ або влада країни. Це насамперед стосується тих, хто імунізувався російськими препаратами, зокрема «Спутником ВІ», повідомляє «Вашингтон Пост». Видання зазначає, що від цього правила постраждають не лише росіяни, а й громадяни деяких інших країн з низьким рівнем доходів, яким Москва постачала вакцини. Натомість щепленим Pfizer-ом, Moderna, AstraZeneca-ю та китайськими препаратами Sinopharm і Sinovac в'їзд дозволять. Нові обмеження набудуть сили від листопада. 6552 нових випадки коронавірусу зафіксували в Україні минулої доби. 143 пацієнти померло, одужало майже 3 тисячі. Найбільше інфікувань на Дніпропетровщині, Харківщині та Донеччині, повідомили в Міністерстві охорони здоров'я. Яка нині ситуація з ковідом у регіонах України, дізнавалися наші кореспонденти. Кіровоградщина – регіон не туристичний, відносно ізольований, тож епідеміологічна ситуація там стабільно одна з найкращих в країні. Але вже й ця область із жовтої зони перебралася в помаранчеву. А все тому, що суттєво побільшало випадків складного протікання хвороби, коли люди не можуть залишатися вдома і потребують госпіталізації. В Кіровоградській області динаміка рівня госпіталізації перевищує 50% другий день поспіль. Рівень завантаженості ліжка з киснями в області – 12,3%. Помаранчевий рівень, він не вводить будь-яких додаткових обмежень, він є сигнальним про те, що епідситуація в області напружується і ускладнюється. Жителі регіону одразу відчули перші незручності. Одна з них – обмеження проїзду в громадському транспорті. Стоячих не беруть і буквально люди не розуміють, могли б там уступити. От ми сьогодні з дитиною, у нас кондуктор, ми стояли довго, у нас просто кондуктор каже, дитина довго стоїть. Висадила чоловіка, взяла нас, а так ми б не знали, чим би добралися. А от Дніпропетровщина наразі серед лідерів за кількістю нових випадків захворювання на ковід. Ще трохи і область опиниться в червоній епідемічній зоні. В Україні цей показник 48-49% наростання за два тижні захворюваності, а в Дніпропетровській області він становить 81%. Тобто ми дуже швидко в геометричній прогресії зростаємо по захворюваності на ковід. Завантаженість ліжок у лікарнях області близько 45%, а в головній інфекційній лікарні Дніпра майже вдвічі більша. Зараз 180 коек виділено для лічення хворих з COVID-19. При необхідності може бути коек розвернуто більше. В настоящий момент у нас 154 пацієнта, із них четверо в відділенні інтенсивної терапії, троє, к сожалению, на апараті іскусної вентиляції легких. Як і раніше, єдиним способом зупинити пандемію залишається формування колективного імунітету. Щоб він з'явився в українців, 80% з них мають перехворіти або вакцинуватися. Наразі щеплення зробили лише 18% громадян. Олена Бринза, Олена Мендалюк, новини, телеканал «Інтер». Масштабна автотроща трапилася на Миколаївщині. Четверо людей загинули, серед них підліток. Семеро осіб отримали травми. За даними поліції, зіштовхнувся мікроавтобус та дві вантажівки. Усі потерпілі пасажири автобуса. ДТП сталося напередодні, близько 20-ї. Причини аварії з'ясовують слідчі. Ще 20 камер автофіксації порушень ПДР встановлять сьогодні в Україні. Відеонагляд працюватиме у 4 областях – Запорізький, Львівський, Закарпатський та Одеський. Із 10 вересня така техніка діє на дорогах Полтавщини, а також у Кременчуці, Миколаїві, Полтаві, Харкові та Чернівцях.
Нагадаю, встановлювати камери автофіксації почали торік у червні. Карту розміщення цих комплексів можна знайти на сайті МВС. У Києві, за даними популярних сервісів, найвищий рівень забруднення повітря в Україні. Причина – шкідливі викиди транспорту. Тож, часто кияни потерпають від алергії, мають проблеми з серцем та онкологією. Як розірвати це замкнене коло, чи готові наші водії відмовитися від своїх автівок і пересісти на електротранспорт? Дізнавалася Оксана Мурашова. Андрій – водій досвідчений. Без машини, як і мільйони автомобілістів, свого життя не уявляє. Скільки ви вже за кермом? За рулем я вже літ 15. На роботу, у справах або в крамницю – тільки за кермом. Хоч і в заторах доводиться постояти. Та комфорт – перед усім. Але я пропоную Андрію експеримент. На день від автомобіля відмовитися. І себе випробувати, і екології допомогти. Спробуємо, так? Ну, попробуємо, давайте. Let's go. Йдемо з Андрієм на зупинку громадського транспорту. Відчуття для нашого героя вже давно забуте. Тож розповідаю і про те, скільки зараз коштує проїзд, і про те, що тепер у транспорті діджиталізація і квитків нема. Аби бути екопослідовними, обираємо не автобус чи маршрутку, а електротранспорт, трамвай. Заходимо. Трамвай залишився в далекі совєтські часи, так і залишився. Тобто ніяких нових відчувань. Як пересадити автомобілістів із комфортних машин на велосипеди чи громадський транспорт? Це завдання, над яким сушить голову влада майже всіх європейських міст. Розвивають мережу велосипедних доріжок. І так комфортні автобуси чи трамваї роблять ще зручнішими. А також обкладають власників машин додатковими податками. Все заради екології. Автомобіль не розкіш, а якщо перерахувати на людське здоров'я, тільки одна легкова машина за рік поглинає більше 4 тонн кисню, натомість забруднює атмосферу викидами. У Києві зараз більше, ніж мільйон машин, із вихлопних труб яких в атмосферу потрапляють. Цірка, свинець, бензопірен, формальдегід. І ці мікрочасточки токсичні потрапляють в органи дихання, осідають на легенях, на лімфі, на внутрішніх органах, і вони не виводяться з організму. Найбільша небезпека – це старі автомобілі. До нас їх завозять з усього світу без жодного контролю екологічності, кажуть експерти. Немає державної політики обмеження викидів автомобільного транспорту, немає державної політики обмеження притоку в Україну старих автомобілів. Найбільшої шкоди, якщо ми говоримо про громадський транспорт, завдають маршрутки. Вони також є дуже застарілими. А результат цього першими бачать лікарі, бо викиди, якими ми дихаємо, б'ють по всьому організму, особливо по легенях та серцю. А ще провокують алергії саме в жителів загазованих міст. Іменно із-за того, що алергени становяться більш агресивними в загрізненому воздухі. Тобто у жителів мегаполіса алергічних заболівань в рази більше, ніж у жителів сільської місцевості. Та повертаємося до нашого героя Андрія, якого я вмовила пересісти на трамвай. Зрештою, наш експеримент провалився. Андрій проїхав кілька зупинок і пішки повернувся до машини. Ой, ну тут дійсно краще. Да. Тепліше, так точно. Да, тепло, спокійно і удобно. М'які сидіння і взагалі музика. В автомобілі краще. Лічне пространство зберігається. Особистий комфорт чи екосвідомість – поки що пріоритети українців не на користь екологічних ініціатив. Оксана Мурашова, Сергій М'ясоєдов, телеканал «Інтер». Цього року виповнюється 80 років одній із найстрашніших сторінок Другої світової війни – масовим розстрілам у Бабиному Яру. Масштабне вшанування пам'яті жертв трагедії почнеться у Києві з 29 вересня, а напередодні на території меморіального комплексу відбувся молебень. Детальніше Тетяна Радченко. На місці, де 80 років тому була відкрита одна з найстрашніших сторінок в історії Другої світової, звучать молитви. Митрополит Антоній править панахиду. Скільки саме людей було закатовано в Бабиному Яру, точної статистики немає досі. Але відомо, що не менше, ніж 100 тисяч. Це день особливої пам'яті страшних жертв гибелі. Вот на этом месте, когда приходили люди, что происходило, как их расстреливали? И на краю этой пропасти, этого яра, они становились и их убивали, расстреливали.
Це було страшне зрелище, жутке зрелище. Митрополит Антоній просить миру для цієї землі, порозуміння між людьми і прощення. Помолилися, щоб Господь помилував, простив гріхи і нагадати нашим співвітчизникам, щоб ми робили в цьому земному житті все для того, щоб такі сторінки більше не повторювалися, щоб ніякі ідеології не стали причиною ненависті, роздору, розбрату і таких страшливих і жахливих війн. Тетяна Радченко, Сергій Коваль. Новини телеканалу «Інтер». Потужний вибух у житловому будинку стався у шведському Гетерборзі. 23 людини постраждали, троє літніх жінок у тяжкому стані. Рвануло близько 5 ранку в одній із квартир. Що саме, поки невідомо. Після вибуху спалахнула пожежа. Пожежники кілька квартир і сходи трьох поверхів з постраждалого будинку та сусідніх будівель евакуювали близько 200 жителів. Поліція розпочала попереднє розслідування. У Канаді почали виводити на поверхню гірників, які майже дві доби провели у підземній пастці. Через аварію у транспортній системі шахти 39 робітників опинилися заблокованими під землею. Інцидент стався на копальні з видобутком міді, нікелю та золота у провінції Онтаріо. Минулося без постраждалих. Людям вдалося передати воду та їжу. Нині рятувальники допомагають їм піднятися через систему запасних сходів. Однак це може зайняти тривалий час. Керівництво компанії почало розслідування щодо безпеки шахти для працівників. Накриті новий сильний землетрус, підземні поштовхи магнітудою понад 5 уранці знову налякали жителів. Про постраждалих та руйнування поки не повідомляють. Епіцентр цього разу розташувався за 23 кілометри від Іракліона. Сотні людей у цьому регіоні провели ніч просто неба. Після потужного землетрусу напередодні найбільше шкоди він завдав містечку Аркалахорі. Там загинула людина, щонайменше 20 травмувалися, десятки будівель пошкоджені. Уночі на острові були зафіксовані десятки авторшоків. Бразильське місто Сан-Пауло накрила піщана буря. Очевидці зафільмували, як на мегаполіс насувається щільна коричнева стіна. На дворі враз стемніло, а повітря наповнилося хмарами дрібного пилу та піску. Стихійне лихо виникло після тривалої посухи у регіоні і під дією сильних вітрів. Інформації про постраждалих не надходило. Розумну тростину створили у Франції. За допомогою такого гаджета містом вільно можуть пересуватися незрячі люди. Які функції має дивопалися та чи справді вберігає від перешкод, дивіться далі. Звук відсутній, отже на моєму шляху немає перешкод ані праворуч, ані ліворуч. Так Лоренс прогулюється вулицями Парижа. Жінка незряча з народження, і їй добре відомо про небезпечні перешкоди мегаполісу. Лоренс не раз доводилося повертатися додому то з розсіченим чолом, то з забитими колінами. Проте так було донедавна. Ой, здається, щось попереду. Не знаю, що там саме, але потрібно це обійти. У руках Лоренс – розумна тростина. Гаджет здатний побачити перешкоди на шляху не лише на рівні землі, а й вище. А також завчасно попередити про небезпеку попереду. Добре мати звичайну тростину, проте нею можна натрапити на перешкоду і так зламати. Крім того, часто отримуєш удари по руках, ребрах або грудях, тому що бувають перешкоди, які вище землі, і тростина на них не натрапляє. Відтоді, як у мене з'явилась розумна палиця, усе стало набагато простіше. До тростини приєднані спеціальні датчики. Вони розпізнають перешкоду зліва або справа та передають сигнал у навушники. Якщо ви чуєте звук у правому вусі, то перешкода знаходиться праворуч. Отже, потрібно обійти з лівої сторони. Ви змінюєте курс відповідно до того, що чуєте. Розробники тростини намагалися зробити її універсальною. Саме тому використали музичні звуки. Людям із вадами зору бракує пристрою, який міг би допомогти їм у повсякденному житті. Тому ми вирішили створити такий та додали трішки музики. Розумна тростина також допомагає незрячим користуватися громадським транспортом. Голос палиці повідомляє, скільки саме потрібно чекати на наступний автобус. Отже, переходимо до меню громадського транспорту. Громадський транспорт. Кожен четвертий автобус – 83-й. Наступний відправляється за 5 хвилин від станції Понскарме.
Нині пристроєм користуються майже 400 людей у Франції. Кілька моделей використовують також у Швейцарії, Німеччині, Бельгії та Італії. Ціна дивогаджета близько 2000 євро. Причому у Франції більшу частину суми покривають місцеві державні органи. Вікторія Парфенюк, новини, телеканал «Інтер». Пропагувати хімію через TikTok вирішив доцент Харківського фармацевтичного університету. І за рік став дуже популярним. На його блог уже підписалося майже 90 тисяч людей. Деякі з публікацій набирають по 1500 коментарів. Чим зацікавлює аудиторію, дізнавалися наші кореспонденти. Володимир Олексійович викладає на кафедрі фармацевтичної хімії вже 38 років. Популяризує хімію на наукових пікніках. Торік його аспірантка запропонувала достукуватися до молоді ще й через соцмережі. Обрали TikTok. Доцент погодився, але перші історії, каже, глядачеві не зайшли. Ми зняли аналіз лікарських засобів з різними достатньо яскравими реакціями. Але коли ми там говоримо, там який-небудь норсульфазол, нітрофурал або щось таке, переважна більшість людей з цим не стикалася. Це мене не касається. Тож обрали інший підхід. Доцент бере популярні напої, додає реагенти і у такий спосіб показує, де барвники натуральні, а де штучні. Приміром, ось цей напій – помаранчевий завдяки природним каротиноїдам. Це не шкідливо, це природний, це близький до природних барвників. Органічний розчинник проекстрагував із напоя жовтий барвник. Такі ролики отримали і вподобайки, і коментарі. За популярністю і кількістю підписників не женеться. А свою місію у соцмережі бачить ось у чому. Щоб битися за душі нашої молоді, щоб там було не тільки гі-гі-гі-гі, а щоб там було щось і розумне, і добре, і вічне. Для того, щоб той, хто думає, той, у кого з мозгами все гаразд, міг побачити щось цікаве. Задля яскравої картинки вчений вигадав рецепт ось цієї сполуки. Декілька рухів і в пробірці український прапор. За синє небо і жовте колосся боротися треба, щоб краще жилося. А ще заманює глядача різнобарвними флуоресцентними кристалами. Я додав хінін у воду. Знімає і монтує ролики в своєму телефоні студентка другого курсу. Каже, цю науку ще тільки опановує. Обрізати або прискорити відео, накладати музику, яка зараз популярна і яка не буде заважати слухати Володимира Олексійовича. За рік на сторінці викладача назбиралося вже майже 8 десятків відеороликів. Теми для наступних публікацій Володимир Олексійович бере із коментарів, із життя. Планує розповісти, що таке хімічні індикатори і як вдома за допомогою очищувача для труб визначити, чи натуральне вино п'єте. Світлана Шакира, Олександр Яновський, телеканал «Інтер Харків». В Аргентині у дику природу випустили 7 ханських кондорів. Двох птахів вилікували після отруєння, а ще 5 – це молодь, що з'явилася на світ у неволі за програмою відновлення цього рідкісного хижака. Кондор – один із найбільших птахів у світі, нині на межі зникнення. У природі їх налічують лише кілька тисяч особин. Живуть ці велетні до 75 років, однак дуже повільно розмножуються. Виводять потомство раз на 2 роки і зазвичай мають лише одне пташеня. У Лондоні відкриють магазин гурту «Квін», посуд, одяг, музичні інструменти – все має дух легендарної групи. Відкриття крамниці приурочили до ювілею рок-колективу. «Квін» заснували 50 років тому. Кожне десятиліття має власні атрибути, тому магазин поділили на 5 відділів. Тут є і платівки та диски різних періодів. Також можна придбати речі з автографами, зокрема гітари з підписом Брайана Мея і барабанні палички Роджера Тейлора. Ми святкуємо 50-ліття гурту «Квін», і відкриття цього магазину свого роду – спосіб привернути увагу шанувальників. Вони можуть прийти сюди та відчути емоції музики «Квін». Тут також є ексклюзивні продукти, які продаються лише в цьому магазині.
Нова туристична подорож у космос відбудеться 12 жовтня, заявили у приватній аерокосмічній компанії Blue Origin, що належить Джефу Безосу. Ракета стартуватиме з майданчика у Техасі. На борту буде 4 астронавти. Серед них колишній інженер НАСА та спеціаліст у сфері медико-біологічних наук. Імена двох інших астронавтів назвуть згодом. Нагадаю, у липні Джеф Безос вперше вилетів у космос на борту ракетного корабля, який належить його компанії. До засновника Amazon і найбагатшого багатішої людини у світі приєдналися його брат і 82-річна авіаторка. На цьому у нас поки що все. Перші підсумки дня дивіться вже о 17:40. Гарного вам настрою. До зустрічі завтра на Інтері.